Ви дивитеся підсумковий випуск телевізійної інформаційної служби Лиманщини. У Визирській сільраді відбулася четверта позачергова сесія та перше в цьому році засідання виконавчого комітету. 4 дні боролися з наслідками стихії жителі сіл Визирської ОТГ. На підприємствах транспортного вузла ТІС необхідні фахівці з вищою технічною, інженерною, будівельною освітою та досвідом роботи. Я спілкуюсь з великою кількістю інфікованих людей, тому одягаю професійний медичний респіратор. Ваші думки завжди важливі для мене, а щоб наше спілкування було безпечним, я вдягаю маску. Як донести дитині, що потрібно носити маску? Тільки власним прикладом. Я одягаю маску. Коли я вдягаю маску, таким чином я висловлюю свою повагу до людей. Якщо маска спасе життя хоча б одного чоловіка, то стоїть її носити. Відбулася позачергова сесія Визирської сільради 8-го скликання. На початку засідання сільський голова Валерій Столакі вручив депутатські посвідчення 4 представникам громади села Першотравневе, які перемогли на повторних виборах депутатів Визирської сільради в січні 2021 року. Це Тетяна Горєлко, Інна Ільюсь, Тетяна Карнаушенка та Віталій Петрусенко. На сесії депутати розглянули питання, які стосуються програми «Безпечна Визирська громада». Перший заступник сільського голови Олександр Токмінінов розповів, що у найближчі роки в селах громади будуть встановлені камери відеоспостереження, а у селі Визирка почне роботу інформаційний центр, метою якого стане обробка даних за результатами відеоспостереження. Дмитрівка, Калинівка, кордон, вони ще не були в складі Визирської сільської ради, тому ми не могли передбачити. При залишку коштів ми будемо разом з вами виділяти кошти на проєктно-кошторисні роботи. В ході сесії депутати розглянули питання, які стосуються передачі майна та упорядкування господарської діяльності в селах колишніх сільрад – Дмитрівської, Калинівської та Кордонської – після їх приєднання до Визирської ОТГ. На сесії сільради не буває другорядних питань, але є надважливі. Таким стало рішення депутатів про призначення директора комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги Визирської сільради». Нею стала Еліна Концева, яка раніше очолювала аналогічну структуру у Лиманському районі. Я закінчила медичний Одеський університет в 2000 році. На сьогодні, 19 лютого, я захищаю диплом менеджмент охорони здоров'я при Академії президента України. Тобто в мене буде ще одна освіта менеджмент. Я лікар за фахом акушер-гінеколог. Досі я приймаю, так, веду прийом. Також я сімейний лікар, у мене ще одна спеціалізація. Після призначення директора КНП «Центр первинної медико-санітарної допомоги Визирської сільради» має всі необхідні документи для отримання ліцензії та ведення медичної діяльності. Планується, що з початком роботи цього підприємства розшириться кількість медичних послуг, що надаються у громаді на рівні первинної ланки. На сесії депутати розглянули ще один блок питань. Були прийняті рішення по розробці генеральних планів сіл Бутівка, Зоря Труда, Кінне, Калинівка, Любопіль, Мар'янівка, Порт, Пшонянове, Степанівка та Широке. На думку депутата Визирської сільради Віталія Котвицького, розвиток цих населених пунктів неможливий без чіткого планування в довгостроковій перспективі. А все починається з виготовлення цього головного документу села. Для любого населеного пункту документ, окончательная бумажка, которая утверждается соответствующим образом и которая определяет, что на территории громады, какое развитие будет, какие будут создаваться зоны, там промышленные, селитивные, рекреационные зоны. Это все определяется вот этим самым документом. Пока нет такого документа, нет, собственно говоря, никакого упорядочения развития населенного пункта. На сесії велику кількість рішень депутати приймали із земельних питань. Одним з таких стало виділення земельної ділянки в селі Любопіль під зведення будівлі Свято-Миколаївської церкви. Нагадаємо, на початку 90-х років, за радянських часів, в цьому селі було зруйновано будівлю місцевої церкви. Сьогодні віряни, жителі Любополя, змушені відвідувати храми у сусідніх селах, що доставляє їм великі труднощі, розповідає отець Антоній. Люди в селі Любополь уже задавали такой вопрос, обращались с этим, вот, с тем, чтобы все-таки храм был.
Потому что, как известно, 35 лет назад храм, который был в селе Любополь, был разрушен. И, конечно же, необходимость в храме была. В ході сесії були прийняті проєкти рішень, що стосуються будівництва у Визирці пішохідного мосту понад балкою, парку культури, спорту та відпочинку, а також спортивно-оздоровчого комплексу з басейном. Відкриття цих об'єктів поліпшить якість життя як самих визирчан, так і жителів інших сіл громади. На порядок денний виконкому Визирської сільради було винесено 26 питань. Секретар сільради Івана Соскало повідомив присутнім, що у 2020 році всі засідання виконкому проходили відповідно до плану його роботи. Рішення, які виносилися в ході засідань, публікувалися на сайті сільради. За рік не було жодної скарги, пропозиції або зауваження від жителів громади з приводу їх змісту. З огляду на складну соціально-економічну ситуацію в країні, прийняті на виконкомі рішення мали високу динаміку по їх реалізації. Потім було заслухано звіт начальника відділу загальної та організаційної роботи Раїси Геджин з питань запитів та отримання публічної інформації про діяльність Визирської сільради. За 12 місяців роботи до відділу надійшло 36 запитів. Найчастіше вони стосувалися наявності земель державної власності, які ще не передані в користування і можуть бути отримані жителями громади безплатно у приватну власність. Далі був розглянутий блок питань, які доповів Олександр Токмінінов, перший заступник Визирського сільського голови. Вони стосувалися співпраці Визирської сільради з Державним центром пробації в питаннях відбування порушниками адміністративних покарань у вигляді суспільно важливих робіт. Приходить лист від керівництва пробації, тому що такого-то громадянина, там, йому там присуджено 20 годин. Ми в основному це закріплюємо за комунальним підприємством. Є там особа, яка ставить йому дні, години, як він відпрацьовує. Щодо, як кажуть, нас було таких десь 8 чоловік по громаді. 20-го. Десь тако, да, рідкомно, да. Це безкоштовно. Для осіб, які не працюють, ну, наприклад, допустим, які проживають на населених пунктах і не сплачують аліменти. Вони не працюють, і для того, щоб вони мали можливість сплатити аліменти, ми повинні за рахунок бюджету їх працевлаштувати на якийсь певний час, щоб вони мали заплатили аліменти. В ході засідання члени виконкому затвердили склад мережі закладів освіти Визирської ОТГ, яка розширилася в результаті приєднання до неї у 2020 році ще трьох сільрад. Тепер у Визирській громаді працюють два ліцеї, одна гімназія, п'ять дитячих садків, три з них в складі НВК та три школи першого-другого ступеню в складі НВК. Питання доповідала Валентина Харламбова, керівник відділу освіти, молоді та спорту Визирської сільради. Всього учнів налічує наша громада 1115, з них 1095 – денна форма навчання, 20 – заочна форма навчання. Групи продовженого дня в розрізі кожного навчального закладу, в них дітей 210, всього 6 класів з інклюзивним навчанням і у них учнів 6. Члени виконкому заслухали та затвердили звіт за 2020 рік роботи відділу культури, туризму та культурної спадщини. Його доповіла керівник відділу Катерина Кушнір. А також затвердили ряд заходів у сфері культури, які планується провести у лютому 2021 року. Пропонується утворити організаційний комітет з підготовки та проведення святкового заходу «Ліга закоханих до Дня всіх закоханих» Любопільським СБК, проведення онлайн-конкурсу «Найромантичніше фото до Дня закоханих» від Визирського будинку культури. І я хочу ще сказати, що цей захід буде закритого типу з дотриманням всіх протиепідемічних заходів, які нам сьогодні рекомендує МОЗ. На виконкомі було заслухано і звіт про роботу відділу соціального захисту населення. Керівник відділу Ярослава Ящук розповіла, що у 2020 році працівниками структури було прийнято 587 заяв від населення для отримання всіх видів державної допомоги, пільг та субсидій. Щодо програми Визирської сільради «Мілосердя в дії» у 2020 році, то 2028 жителів отримали матеріальної допомоги на загальну суму понад 2 мільйони 577 тисяч гривень. Сильний вітер, снігопади, ожеледиця в наших краях не є надзвичайним явищем в зимовий період. Негоди часто призводить до обриву електричних дротів та снігових наметів на дорогах. Найбільше від цього потерпають жителі сільської місцевості.
Циклон, який накрив південь України наприкінці січня, не можна назвати занадто сніжним, бувало й гірше. Але цієї негоди вистачило, щоб відрізати від електропостачання села Визирської громади, розповідає Олександр Рембич, староста Любопільського старостинського округу. Були в нас проблеми і з електропостачанням електроенергії, і з постачанням води. Ну, але ми, я вважаю, справились достойно. Я, користуючись нагодою, хочу подякувати всім, які були задіяні на цей період. Люди, техніка, допомогли фермерські господарства. Керівник ТОВ «АгроЖК» Банов Євген Іванович, депутат наш і директор селянського фермерського господарства Нікіфоров, Юрій Васильович Білаш, Микола Григорович. Хочу подякувати людям, які жителі села, які приймали активну участь. За словами Олександра Рембича, були знеструмлені артезіанські свердловини. Люди залишилися і без світла, і без води. Але завдяки швидкій реакції працівників РЕМ, які в ці дні працювали практично без відпочинку, в селі Любопіль все було відновлено за добу. В селі Ранжево на це пішло 4 дні. Схожа ситуація сталася і в селах Кордонського старостинського округу, ділиться враженнями староста Оксана Третьякова. На нашій території впали стовпи і багато дуже обривів лінії електропередач було, великий покрив сніжний на дорогах. І в зв'язку з тим, що було відсутнє енергопостачання, так, ну, звісно, не працювали скважини, тобто була відсутня вода. У селі Кордон для відновлення роботи всіх комунікацій знадобилося 3 дні, а у селі Мар'янівка на це пішло 4 дні, тому що там були найбільші обриви електродротів. На думку старости, завдяки тому, що в селах старостату завчасно розчищали від снігу дороги, працівники РЕМ змогли без перешкод проводити всі ремонтні роботи. Велика подяка нашому депутату Семену Олександру Вікторовичу, який задіяв свою техніку, тобто це було 2 трактори Т-150, які на протязі 3 днів розчищали, тому що сніг йшов дуже великі опади, і прийшлося чистити, навіть було таке, що 3 рази на день – зранку, в обід та ввечері. Коли в селі Кордон відновили електрику, виявилося, що на 2 артезіанських свердловинах не працюють помпи. Працівники комунального підприємства, ну, зараз вже Візирське джерело, вони займалися ще саме під таким дощем, але дійсно люди відремонтували, в нас були насоси, тобто би, ну, на сьогоднішній день проблем нема ніяких. Майже 4 доби були відрізані від електропостачання села Калинівського старостинського округу. Там мали місце не тільки обриви проводів, але й було повалено понад 10 опор електропередач. Завдяки тому, що дороги були чисті, працівники РЕМ швидко провели всі необхідні ремонтні роботи, розповідає калинівський староста Микола Ткаченко. Зі снігом дуже великих проблем не було, так як у нас є наш депутат, шановний Кут Юрій Анатолійович, який, скажімо так, предоставив техніку, повністю почистили дорогу на трасу, на виїзд з села, і по селам також почистили. І також у нас ще один депутат Семенов Олександр Вікторович, який допоміг нам розгребтися з снігом на Телегульському і в селі Широко. Для боротьби з наслідками стихії при Визирській сільраді було створено оперативний штаб, розповідає староста Оксана Третьякова. Візірська ОТГ знала повністю нашу ситуацію і, звісно, були поради і допомога зв'язку, ну, зв'язок був з РЕСом. Всі керівники старостатів дякували працівникам РЕМ, які виявили високий професіоналізм та в короткі терміни відновили електропостачання у всіх населених пунктах громади. Відзначив, як оперативно діяльність компанії «Одесаобленерго» і Визирський сільський голова Валерій Столаків. І ми теж з ними в місті працювали, допомагали їм там технікою, щоб доїхати до підстанції, допомагали людьми, може, щось зробити. Я дуже вдячний нашим роботникам РЕСа, які приложили дуже багато своїх зусиль, і вони працювали, можна сказати, цілими сутками і ночею. І ми такий за короткий період часу, за 4 дні, ми поновили електроенергію почти всіх населених пунктів.
Біда об'єднує і жителі сіл Визирської громади, як одна велика сім'я боролися з наслідками стихії. Цього року люди проявили неабияку ініціативу, і це ще одне наявне підтвердження того, що Визирська громада життєздатна і готова до розвитку. Сьогодні депутатський корпус Визирської ОТГ складається в абсолютній більшості з представників команди розвитку, які щоденно разом з місцевою виконавчою владою працюють над забезпеченням всіх напрямків життєдіяльності Визирської об'єднаної громади. Якщо хочеш мати стабільну роботу, прийшов час вчитися. І це стосується не тільки випускників загальноосвітніх шкіл. На ринку праці все більше потрібні кваліфіковані фахівці, оптимально з досвідом роботи. Транспортний вузол ТІС входить до числа найбільших роботодавців нашого регіону. Ще рік тому місцеві газети в Одесі та в колишньому Лиманському районі рясніли оголошеннями про вакансії, які були відкриті на підприємствах ТІС. Тут можна було легко працевлаштуватися на робочу спеціальність без досвіду роботи, інколи з неповною середньою освітою. Сьогодні ситуація змінилася, розповідає менеджер з підбору та адаптації персоналу Наталія Ісаєва. Вакансії зараз немного менше, і акцент ми робимо на кваліфікованих спеціалістів. Нам потрібні спеціалісти з определенной квалификацией и с образованием. Мы хотим сделать на этом акцент, что это сейчас действительно очень важно для молодых людей, которые еще думают, да, как им дальше поступать, как им входить в учебу и рабочий процесс. Учиться нужно. Нужно получать как минимум среднеспециальное образование, дальше идти на высшее, либо заочно, либо очно. У нас сейчас такие вакансии, которые тоже требуют обязательно образования. Среднеспециальное – это обязательно. Без образования у нас сейчас даже нету ни одной вакансии, которую мы могли бы предложить. Необхідність у кваліфікованих фахівцях на підприємствах ТІС була завжди. Транспортний вузол розвивається, закуповується нова техніка, збільшуються обсяги перевалки вантажів. Тут мало часу на те, щоб когось вчити з нуля, особливо у режимі досягнень рекордів – навантаження-вивантаження, які демонструють термінали з року в рік. Наприклад, на підприємстві «Тісвугілля» використовують велику кількість електроустаткування. Є унікальні механізми, такі як рекламер. Сьогодні для обслуговування цієї техніки необхідні електромонтери, електромеханіки з відповідним рівнем кваліфікації, розповідає Олександр Дем'яненко, головний енергетик підприємства «Тісвугілля». Основні требування, щоб були знання на должному рівні, ну і бажання працювати, творчість, інженерне мислення. Своєю чергою підприємство гарантує стабільну виплату зарплати та надає можливість кар'єрного росту. Предоставляється офіційне трудоустройство, стандартний соцпакет, доставка на роботу. Менеджер з підбору та адаптації персоналу Наталія Ісаєва розповіла, що в період карантинних обмежень підприємства транспортного вузла ТІС продовжували роботу майже у звичайному режимі, дотримуючись протиепідемічних заходів. Не припинився в цей час і підбір персоналу. Специфика ТІСа такова, що чоловік має сюди прийти, побачити ці масштаби, побачити своє місце роботи, пройти собеседование, кроме нашего отдела персонала, с непосредственным руководителем. Поэтому мы не изменяли, можно сказать, как-то по-особенному сам процесс подбора персонала. Подбор и в период коронавируса проходил в таком же режиме. Здобувач вакансій для прибуття на співбесіду може скористатися автобусними перевезеннями ТІС. Сьогодні на підприємстві потрібні фахівці з досвідом роботи – електромонтери, геодезисти, інженери з технічного нагляду, машиністи теплотяг. Відкрито вакансії також на посаду слюсаря-ремонтника на обслуговування перевантажувальної техніки.